Зарваниця належить до 20 марійських духовних центрів Європи. Це осередок зміцнення християнського духу та єднання із Богом. Щороку сюди, аби напитися цілющої святої води, помолитися до чудотворної ікони Матері Божої, прибувають прочани не лише з України, а й за кордону. Зарваниця до прощ готова, запевнив на виїзній нараді голова Тернопільської облдержадміністрації Валентин Хоптян та архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. Десь коло 100 тисяч ми очікуємо прочан. Наприклад, в 96-му році було 700, в 95-му році було 1 мільйон. Але тепер ми зробили, що кожної неділі є професійна проща. І то, може, навіть і краще. Людей там по кілька тисяч приходить і відбувають зарваниці ту прощу. Тисячі паломників з різних куточків України вже йдуть до зарваниці. Тернополяни у піший похід вирушать у п'ятницю, 13 липня. О 6:30 прочани зберуться біля архікатедрального собору в Тернополі. О 7 ранку там відправлять святу літургію. О 8:30 паломники рушать у дорогу. Ночуватимуть у селі Струсів. Бачимо, що є така погода, трошки не стала, тому рекомендуємо, щоб паломники взяли з собою якісь такі дощові плащі або парасольки, щоб вкритися від дощу, зручне взуття найперше, ну і розположення душі для того, щоб з добрим настроєм, з молитвою саме піти на цю прощу до зарваниці. Програма прощі у Зарваниці традиційна. В суботу, 14 липня, о 19-й годині у каплиці біля парафіяльної церкви – вечірня. О 20-й годині – архієрейська свята літургія. О 22-й – похід зі свічками до чудотворного місця. О 23-й – молебень до Богородиці. О півночі – освячення води та хресна дорога. Півпершої ночі на співочому полі у Зарваниці розпочнеться духовний концерт. У неділю о 8:30 почнеться архієрейська свята літургія. Цього року всеукраїнську та молодіжну прощу у Зарваниці присвятили 120-й річниці від дня народження патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого, а також тематиці святих тайн. В часі також цієї паломницької прощі будемо розважати над заповітом патріарха, розважати над цією постаттю, над його значущістю в нашому житті. Також одночасно ця проща вона присвячується тематиці святих тайн, тому також молодь буде мати нагоду також і ці паломники, які будуть йти, також задуматися над значенням для кожної християнської душі у щоденні святих тайн.